З лівого берега на правий і навпаки. Тепер можна їздити безкоштовно, але тільки на 14-му маршруті і тільки якщо ви школяр або студент. Таке рішення ухвалили у Кам'янському міськвиконкомі. Про це попросили міського голову на особистому прийомі кам'янчани. Вони не заробляють грошей, а у батьків теж грошей. Обмаль дуже. 7 гривень, двоє дітей. 210 гривень, на двоих 420 уже. Лучше дети скушают что-нибудь на эти денежки, я думаю. Сейчас не настолько родители богаты, чтобы платить такие деньги за проезд детям в школу. Школьникам очень нужна такая поддержка от городской власти. Новація запрацювала у Кам'янському з 1 січня. Комунальний транспорт безкоштовно перевозить учнів шкіл і професійно-технічних закладів та студентів денної форми навчання вишів різного рівня акредитації. Послугою можна скористатися щодня, окрім чергових та святкових вихідних, а також канікул. 18 декабря было принято решение исполкова номер 451. Этим решением дается право бесплатного проезда ученикам средних школ, профессионально-технических училищ и высших учебных заведений. Это будет осуществляться при предъявлении ученического билета либо студенческого. Поїздки будуть осуществлятися безплатно з 7 утра до 19 вечора. Отримати учнівський чи студентський квиток, який надає право безкоштовної поїздки, можна у своєму навчальному закладі. Програми безкоштовного проїзду, такі як у Кам'янському, існують сьогодні лише в декількох містах України. Серед них Київ, Львів, Кривий Ріг та Запоріжжя. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».